Для городян, яким набридло стояти у чергах або гуглити спірні питання стосовно послуги теплопостачання, є вихід. Майже рік у Центрі адміністративних послуг «Віза» спеціалісти Криворіж тепломережі безкоштовно консультують городян, своїх абонентів. Звірка показань, відстеження проплати, уточнення про пільги та субсидії, підписання актів звірки тощо. Це можна зробити щовівторка і щочетверга. Без черг і зайвих паперів, нагадують своїм споживачам тепловики. По юридичним лицам можна з цього року підписувати акти звірки непосередньо прямо тут, в адміністративному центрі «Віза». По вторникам ми працюємо, а по четвергам приймає інженер теплосети по вопросам согласування та по зйомці об'єктів. За час роботи у Візі фахівці Криворіж тепломережі допомогли городянам укласти з підприємством майже 900 угод на реструктуризацію боргу за спожите тепло на загальну суму близько 3,5 мільйонів гривень. За ними вже виплачено майже третину цієї суми. Леся Сухомлин, Вадим Діденко. Цей день.